І щойно закінчилося засідання Радбезу, де розглядали 130 питань. Основний блок – нацбезпека з огляду на можливу агресію Росії. Готовність Збройних сил України до нового повномасштабного наступу агресора. Розглянули і безпеку на державному кордоні, повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Також окремо говорили про ефект від запровадження санкцій щодо певних осіб та компаній, пов'язаних з Росією чи контрабандою. Завдяки цьому бюджет отримав понад 70 мільярдів гривень. Санкції працюють. На сьогоднішній день ми вже впевнені можемо сказати, що кількість до бюджету грошей, яка додатково надійшла після введення санкцій, є 71 мільярд гривень. Ми, звичайно, хотіли б, щоб це було більше, але звертаємо увагу, що це тільки початок, і ми зупинятися з цього питання не збираємося.